Профспілка «Асоціація управителів житла» закликала керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста пройти атестацію по напрямку менеджер-управитель будинку або групи будинків. Асоціація управителів житла активно працює над формуванням і розвитком конкурентного та професійного ринку управління багатоквартирними будинками в Україні. Однією з умов формування професійного ринку управління багатоквартирними будинками в розвинених європейських країнах є підтвердження фахівцями свого професійного рівня в акредитованих органах сертифікації персоналу. У 2018 році представники Асоціації управителів житла спільно з фахівцями Міністерства розвитку громад та території України, експертним середовищем та управителями-практиками працювали над впровадженням в нашій державі європейського досвіду щодо професійної атестації спеціалістів, які працюють у сфері надання послуг з управління багатоквартирними будинками. Так, з 1 січня 2019 року в Україні було впроваджено норму з обов'язкової професійної атестації управителів багатоквартирних будинків. Згідно частини 5 статті 18 Закону України про житлово-комунальні послуги, кожен управитель, юридична особа зобов'язаний мати у штаті щонайменше одного найманого працівника, який пройшов професійну атестацію на відповідальність кваліфікаційним вимогам професії менеджер-управитель житлового будинку. А управитель, фізична особа, підприємець зобов'язаний самостійно пройти професійну атестацію або мати у штаті за трудовим договором щонайменше одного найманого працівника, який пройшов цю атестацію. Разом з тим, на даний час дотримуються вищевказаної законодавчої норми далеко не всі управителі багатоквартирними будинками. Адже згідно проведеного аналізу фахівцями асоціації, пройшли професійну атестацію та працюють у правовому полі лише близько 60% управителів багатоквартирних будинків, які продовжують працювати всупереч нормам чинного законодавства, не пройшовши професійну атестацію. Наразі на виконання указу президента Міністерством розвитку громад та територій України спільно з експертами та практиками напрацьовано нову редакцію Житлового кодексу України, яка сьогодні проходить громадське обговорення, та норми якої впроваджуватимуть чітку відповідальність за порушення чинного законодавства щодо відсутності у штаті підприємства фахівця, який пройшов професійну атестацію. Асоціація управителів житла з метою підвищення фахового рівня спеціалістів сфери управління багатоквартирними будинками виступила співзасновником ТОВ «Інститут муніципального менеджменту», який пройшов акредитацію в Національному агентстві з акредитації України та активно проводить професійну атестацію за напрямком менеджер-управитель житлових будинків. Вже на минулому тижні з нас вимагають інформацію до кількості людей, які пройшли цю атестацію. Ну, ви розумієте, скільки в нас ОСББ, а у нас пройшло 6 чоловік атестацію. Тобто цей список буде поданий туди, яка там буде надалі чітка відповідальність за порушення чинного законодавства, наразі не можу сказати, але щось буде. Ну, то ця ж акредитація, вона ж не безкоштовна. Так. Там, виходить, майже 14 тисяч її пройти, там 6 тисяч навчання, плюс кожна 1800 сертифікація і в районі 5 тисяч акредитація. Це воно там виходить хороша сума. Де ж це головам ОСББ набрати такі гроші? Чи це за рахунок ОСББ має бути? Ну, вони вимагають, але зв'язують людям гроші. Немає ні асоціації. Ми являємося членами цієї асоціації? Не являємося. Воно нам оце, знаєте, якось як той казав, це все понятно, це там, де воно розвернуто і де воно працює. Значить, найвищим керівним органом в ОСББ, що в нас є? Загальні збори. Керуючий орган – це в нас хто? Правління. Правління. Голова правління вибирається з кого? Члени і члени управління. На тому кропка. Люди нас вибрали, голови управління, і ми собі працюємо.